Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про переохолодження, як запобігти та якою має бути перша домедична допомога. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії лікар-компостіолог відділення невідкладної хірургічної допомоги регіонального медичного центру родинного здоров'я Дніпропетровської обласної ради Артем Пасунько. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Артеме, розкажіть, будь ласка, спершу розберемося, що таке взагалі переохолодження, які його перші симптоми і ознаки? Ну, переохолодження – це передусім зниження загальної температури тіла. Розвивається воно не обов'язково для цього потрібні морози, для цього просто вже досить і буде і при температурі плюс 10 можна отримати переохолодження за певних умов. В цілому, як я сказав, характеризується загальним зниженням температури тіла з каскадом реакцій, які за цим слідують. Ну, тема актуальна і нагальна. Останній час, так, у нас знизилась різко температура повітря, і впевнені, що якісь є випадки, коли людина не знає, що у неї переохолодження або перші симптоми в неї проявляються. Чи є вже цьогоріч випадки такі зареєстровані вами, можливо, звернення з обмороженнями або переохолодженнями на Дніпропетровщині? Так, зокрема, в нашій лікарні вже були звернення із відмороженнями і загальним переохолодженням. Ну, з загальним переохолодженням зазвичай це у нас вирішується питання амбулаторно, якщо це не тяжка ступінь, ну, тяжкої ступені, на щастя, давно вже не було у нас. Тобто, отримують рекомендації і далі йдуть уже додому їх виконувати. А з відмороженням у нас ми ушпиталюємо і пацієнти отримують лікування. Скільки вже таких випадків у вас було? Ну, вже наближаємося до 20. До 20. Це цивільні громадяни чи військові? Це всі разом. Всі разом, так. А ви кажете про відмороження. Які це здебільшого частини тіла відморожуються? Ну, відморожується здебільшого це частини тіла, які найбільш віддалені від серця, кажучи простими словами, тобто це стопи та пальці рук. Ну, пальці рук з ними простіше, людина може їх там заховати, наприклад, за пазуху там погріти, з ногами так не завжди виходить зробити, тому найчастіша зона, яку відморожують люди, це пальці, стопи. Якщо людина, от ідучи по вулиці, розуміє, що в неї вже починаються якісь перші симптоми, що їй робити в такій ситуації? Ну, відповідь банальна, але перш за все припинити дію травмуючого чинника, тобто холоду. Шукаємо, де можна зайти і зігрітися. Магазини, якісь торгівельні центри, там кафе, бар. Ну, я думаю, що у нас люди адекватні, вони не будуть виганяти, якщо просто там людина зайшла і каже, що я не можу там. Ну, певні причини можуть бути, там довго транспорту чекаєш, зламалась машина або там не зустрівся з потрібною людиною, то перш за все це потрібно потрапити десь в тепле приміщення. Так, пане Артеме, а чи пам'ятаєте статистику минулого року? Чи багато було випадків з переохолодження, обмороження людей? Ну, минулого року у нас зима була дуже м'яка і тому ну, з переохолодженням звертались, відморожень не було у нас. А взагалі такий, щоб колапс масово було, переохолодження, коли таке було останнє? Ну, це було декілька років тому, ну, як я кажу, що тоді ще коли у нас зими були більш суворішими і якось у нас ну, було так, що більше 30, певно, звернень за сезон, це так на той час це багато було. Які зазвичай категорії людей страждають від переохолодження? Ну, я не можу розписуватись повністю за всі категорії людей. У нас в лікарню до нас переважно звертаються це діти, це люди до 8. Так, діти мали, віком мали, до 18 чи, років, так. Так, і останнім часом ми почали приймати і дорослих. Ну, зазвичай це соціально незахищені люди, а також люди, у яких професії пов'язані з тривалим знаходженням на вулиці. Ну, діти, це певна категорія, так як менш незахищена і відповідальна за її здоров'я і наслідки переохолодження саме батьки. В яких ситуаціях вони отримують взагалі переохолодження? Ну, скажімо так, в цілому дитині отримати переохолодження важко, тому що, по-перше, дитина рухлива, по-друге, обмін речовин у дітей більш активний, ніж у дорослих або у літніх людей, і завдяки цьому вони у них менше загрози є отримати переохолодження. Але якщо
дитина знаходиться тривалий час в положенні в нерухомому або в малорухомому положенні, то це тут навпаки загроза зростає, тому що у дітей процеси терморегуляції вони ще не настільки гарно працюють, як у дорослих. Особливо це стосується маленьких дітей, там, наприклад, ну, там до 2 років, якщо їх батьки кладуть у візочок і катають у візочку або стоять десь на сильному вітрі, і тим самим дитина може отримати і, ну, переохолодження у адекватних батьків складно отримати, але відмороження обличчя, ніс, вуха страждають, таке буває у нас, що звертаються з відмороженнями щок. Як мамі чи татусеві зрозуміти, що з дитиною треба вже бігти додому і зігріватись? Чи діє той міф, що треба носика помацати, якщо теплий, то все ок? Ну, скажімо так, це не міф, це так, так воно і є. Тобто, якщо ще ніс та щоки теплі, то в принципі все нормально. Але, ну, перш за все, потрібен здоровий глузд. Ми ж розуміємо, що якщо на вулиці мінус 15, то не потрібно 2-2,5 години гуляти з дитиною, а тим більше, якщо там сильні вітри. Якщо плануєте час, плануєте прогулянку, тобто вийшли на 15-20 хвилин, погуляли, дитина подихала свіжим повітрям, подивилась на сніг, ще краще, якщо ви її достали з візочка та побігали, там погралися, потім швиденько сіли і поїхали додому, то це тільки на користь піде. А якщо, звичайно, якщо дитина сидить у візочку, спить, а мама, бо хтось там супроводжуючи, розмовляє по телефону, і в цей час можна, скажімо так, наробити біля. Втратити з-під контролю стан здоров'я своєї дитини. Пане Артеме, от такі категорії соціально незахищені, так, і вони там, можливо, зловживаються наркотичними засобами або алкоголем. Якщо вони не звертаються до лікаря або не звертаються за медичною допомогою, чим це загрожує? Ну, таке досить широке питання. Загрожує, ну, всім чим тільки можна. Від банальної пневмонії, яку вони отримують для переохолодження, а також загального зменшення систем опору організму, зумовлені зловживаннями, як ви вже сказали, і закінчуючи відмороженнями, які глибокі, з втратою фрагментів кінцівок або навіть кінцівок цілих. Тобто навіть не лише частково можна втратити кінцівку, а й повністю. Так, у нас був досвід, коли дитина, я не буду розказувати всю історію, але вона втратила обидві кінцівки, обидві стопи, ампутація була на рівні середньої третини гомілок. Це дуже страшно, дійсно небезпечно. Ну так, кожного. І на жаль, це назавжди. Діти це не завжди розуміють. Пане Артеме, чи впливає вік на ризик переохолодження? Так, на ризик переохолодження впливає прямим чином, тобто у літніх людей, як я вже казав раніше, у них обмін речовин в організмі сповільнюється, у них резистивні системи також організму захисні спрацьовують не досить гарно, і тому і знову ж таки літні люди менш рухливі, вони більш повільні, вони схильні до того, що можна стояти або там тривалий час знаходитися в нерухомому положенні, і тому літні люди, вони більш їм значно простіше отримати переохолодження чи навіть відмороження. Як можна самостійно в звичайних умовах допомогти людині з переохолодженням? Чи якщо не обов'язково там звертатись до лікаря і можна першу домедичну допомогу надати? Ну, перша допомога – це, звичайно, знову ж таки, банальні речі – вивести, завести десь в тепле приміщення, напоїти теплими напоями, окропом поїти не потрібно. Знову ж таки, краще, якщо це буде чай, не кава. Далі, не потрібно активно вигрівати, тобто не треба садити людину там в ванну, там давати їй там відра з теплою водою, щоб вона туди занурила руки. Це потрібно має відбуватися повільно. Тобто, навпаки, гаряче так, повітря може ще гірше зробити людині, так, якщо в гарячу ванну, припустимо. Ну, повітря не зробить, ванна зробить, зробить погано, тому що якщо є, ну, там такий досить цікавий механізм, як воно це все відбувається, тобто судини спочатку спазмуються, а коли ми засовуємо гарячу воду, по-перше, вони значно розширюються, а по-друге, судини втрачають, ну,
так скажімо, спрощено, вони втрачають керування і вони не можуть виконувати терморегуляторну функцію, тому можна отримати і відмороження, і опік одночасно, коли в гарячу воду занурити. Тому відігрівання має відбуватися пасивним, повільним шляхом. Тобто, якщо це не там не вкрай важка ситуація, достатньо буде вдягти теплий одяг, вкрити теплою ковдрою, або якщо є, ну зараз уже всі знають про теплоізоляційні ковдри, ці блискучі, гарні, закутати в цю ковдру і давати гаряче питво. Цього в домашніх умовах, ну, для, як перша допомога, цього буде достатньо. Але, як я вже повторюю, якщо ви бачите, що там пальці на стопах там білі і не відновлюється ні чутливість, нічого, то краще звернутися до лікаря для того, щоб отримати професійну допомогу. Тим більше зараз, ну, схеми лікування у нас розширились. Якщо раніше ми просто чекали, коли, ну, чекали, ми там було мінімальна фармакологічна підтримка, то зараз уже за сучасними протоколами, тобто можна рятувати і кінцівки, і пальці з великою долею успіху. Тобто безнадійних випадків все менше стає. Ну, звичайно, ви ж розумієте, якщо привезли ноги вморожені, в, скажімо так, в льодові брили, то там уже нічого не зробиш. Але в усіх інших випадках, тобто так, у нас є спеціальні препарати, якими можна, ну, скажімо так, укол від відмороження. Тобто зробили і з великою долею вірогідності ми рятуємо пальці. Це чудова новина. Угу. Пане Артема, а як взагалі до якого лікаря йти людині, яка вже розуміє, що, ну, треба за медичною допомогою звертатись? Ну, якщо ми говоримо про переохолодження, то можна звернутися до свого сімейного лікаря, а далі сімейний лікар, якщо бачить, що він не справляється з ситуацією, тоді він уже буде скеровувати в лікувальні заклади. А якщо ми говоримо про відмороження, то це до лікарні, це можна звертатися до нас в лікарню, в регіональний медичний центр. Ми колись називалися обласна дитяча лікарня, Космічна 13. Ну, всі знають, що таке космічка. От. І там ви отримаєте завжди допомогу. Якщо не звернеться людина за лікарською допомогою, чим це може загрожувати? Ну, як мінімум, якщо ми говоримо про відмороження, навіть перша, друга стадія відмороження, тобто коли немає у нас рани, немає загрози втрати кінцівки або пальців, то ми можемо отримати таку неприємну ситуацію, яка називається холодовий дерматит. Знову ж таки, не поглиблюючись там в патогенез, це під впливом холоду страждають нерви, і потім вони дуже довго відновлюють чутливість, і коли відновлюється чутливість, то це супроводжується різким пекучим болем в кінцівках. Тобто, коли людина не може стояти через те, що от як тільки вона стає на ноги, у неї ноги починають пекти. І, ну, це дуже складна ситуація, дуже неприємна, коли людина, скажімо так, воно все добре, все гаразд, але не може, повністю стає безпорадна, не може себе обслуговувати. То щоб це зарадити, то краще звертатися вчасно до лікаря і отримувати правильну допомогу. Ви зазначили, що трошки змінилась так система лікування, підхід до пацієнтів з переохолодженням. Що саме, як от надається? От надійшов до вас пацієнт, що далі з ним робити? Ну, з відмороженням. Так, з відмороженням. Значить, якщо надійшов пацієнт, ну, в першу чергу ми оцінюємо ступінь ураження. Якщо бачимо, що це глибоке ураження, то робиться, тоді вводяться йому спеціальні препарати, які покращують рух крові по судинам, і ми тим самим привносимо, відновлюємо кровотік в уражені кінцівки, і якщо це ми встигаємо в перші 12-24 години, то в принципі у нас є шанси, що ми обійдемося без некрозів, без умертвіння і без наступному чи ампутації, чи просто видалення нежиттєпридатних тканин. Дякую. Пане Артема, чи існують якісь вправи чи методи застережень переохолодження, які можуть використовувати певні коло людей там в себе в колективах, групах? Так, ну це, скажімо так, це із частково воно з розряду здорового глузду, ці рекомендації. Всі розуміють, що коли холодно, то потрібно, якщо є можливість, уникати виходити на вулицю, особливо якщо великий мінус і вітряна погода, то це таке найгірше для того, щоб отримати відмороження. Далі, якщо все ж таки вийти, не виходити, не
каламбур не виходить, не виходити, то тоді треба планувати свої дії більш ретельно, ніж завжди. Тобто ми маємо розуміти, що і транспорт не так активно рухається. Якщо це власний транспорт, то це може бути супроводжуватись там відкопування машини зі снігу, машина може застрягнути, тобто треба все це продумувати, планувати. Далі одяг. Одяг – це головне. Якщо ми там 2 тижні тому ми ходили там спокійно, там це був спортивний костюм та жилетка, і це було і нормально, все, і кросівки, так. То зараз вже треба трошки змінювати підхід, ну не трошки, а сильно. Одяг повинен бути багатошаровим, тобто не потрібно нам вдягати кожуха там і думати, що це все вирішить всі проблеми. Багатошаровий одяг, тобто ми піддіваємо термобілизну, зараз всі знають, що таке термобілизна, всі розуміють, як це класно і зручно. Далі можна піддягнути середній шарці, якісь можуть бути теплі по типу штанів піжамних, і далі вже одіваємо верхній шар, там ті самі штани, в яких чи джинси, в яких ми зазвичай ходимо, точно так же так само і зверху. Далі треба обов'язково слід пам'ятати про капелюхи. Голова у нас, ну, чим людина відрізняється від усіх і від усіх інших живих істот, тобто тим, що у нас мозок дуже активно працює, відповідно виділяє дуже багато тепла. Якщо ми будемо це тепло втрачати через непокриту голову, ну, це таке буде, скажімо так, нераціональне використання ресурсу. Отже, капелюх обов'язково, перчатки, рукавички обов'язково. Якщо великий мороз, то краще, щоб це були комбіновані, щоб це були перчатки, які з окремими пальцями, а поверх одягаються рукавиці, які з загальним пальцем. Загальними пальцями це максимально буде допомагати нам запобігти холоду. На ноги обов'язково теж дві пари шкарпеток. Потрібно одягати, вибирати взуття з товстою підошвою, і, ну, якщо є можливість, що, ну, там люди ті, що працюють на вулиці, вони вже знають, що треба вдягати специфічне взуття на товстій підошві, щоб воно було по типу як з валяної шерсті зроблено і мало гарні теплоізоляційні властивості, і, ну, відповідно там і переміщуватись особливо, і постійно притопувати. І також ще важливий момент. Взуття не повинно сильно стискати пальці. Тобто, якщо це там якісь, ну, скажімо так, новомодні чоботи, вони, їх не потрібно шнурувати так, щоб вони сиділи на нозі, там, як, наприклад, як на ковзанах. Так. Треба, щоб було трошки вільного простору для того, щоб можна було стопою рухати, для того, щоб попередити переохолодження та відмороження. А буває ж так, що, ну, в взутті ти йдеш так по морозу, довго йдеш, і просто вже біль починається в пальцях, або біль на ногах в пальцях, або на руках. Це вже ознака. Це вже перша стадія, це вже припливи. Це вже припливи. Так. В цій ситуації просто десь іти і грітись краще. Так, зайти погрітись, якщо є можливість, або зайти вже там додому, якщо ви прийшли і розумієте, що таки є, такі пальці колять, то теплі шкарпетки, 2-3 пари під ковдру і сидіти там вигріватись. Як я вже сказав, гарячу воду не потрібно занурювати, там класти ноги на батарею, там, або ще якісь там екзотичні методи придумувати. Розуміло. Розтирати, там, як раніше була рекомендація, розтирати снігом, розтирати там шерстяною тканиною, цього не потрібно. Це може тільки нашкодити, тому що, ну, коли вже починає поколювати, то вже чутливість знижується. Тобто не так ми відчуваємо, не такі вже відчуття надходять до нас від кінцівок, скажімо так, і коли починаємо витирати, то можна натерти до ран, що нам нікому не потрібно. Зрозуміло, дякуємо за такі поради. Бережемо своє здоров'я, відповідально до нього ставимось під час холодів. Нагадуємо, сьогодні говорили про переохолодження, як запобігти, та якою має бути перша домедична допомога. В гостях нашої студії був лікар-комбустіолог відділення невідкладної хірургічної допомоги регіонального медичного центру родинного здоров'я Дніпропетровської облради Артем Посунько. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.